Представники волонтерських організацій Сумщини зібралися за круглим столом, щоб обговорити способи вирішення проблем, викликаних новою постановою Кабінету міністрів, яка набуде чинності 1 грудня. Цей документ набагато ускладнює їх роботу, адже з початком зими волонтери будуть змушені звітувати за кожен пакунок ввезеної за кордону допомоги. Постанова уряду, яка запрацює з 1 грудня, по суті, унеможливить роботу волонтерів. І суттєві зробить їм перешкоди. Чому це важливо і чому ми зібрали сьогодні волонтерів в прикордонній області? Фактично, якщо максимально спростити це все, то їм треба буде обліковувати і перелічувати усю допомогу, яку вони везуть. А що таке прикордоння? У нас є села, 17 громад прикордонних. У нас є села, які знаходяться просто на нулі. Туди не доїжджає ніхто і ніщо. Туди просто через ліса, поля, і тут треба знати, де вони незаміновані, заносяться цей гуманітарний конвой, гуманітарні там коробки, пакунки, що там буває. Дуже часто ця допомога, коли вона їде, я сама персонально теж мені доводилося цим займатися, хоча я не волонтер. Ми не знаємо, що заїжджає, в якій кількості. Тобто облікувати точно це, перевірити і занести в звітність, а потім ще попросити у бабусю, яка там отримує це, бо збиратися теж небезпечно, бо стріляє і вертоліти літають на кордоні, щоб вона підписала підписи, свій номер там, ну це нереально. Тому в такому вигляді, як працювали волонтери, продовжити працювати вони не зможуть. А я нагадаю, що саме завдяки волонтерам Сумщина, зокрема, встояла, не тільки Сумщина, прикордонні регіони, Чернігівщина, Харківщина та вся Україна, бо ці люди, персональні ініціативи, взяли на себе цей перший удар, перебрали на себе всі можливі функції, аби допомогти державі виїхати і тепер держава виїхати і вижити. В цій ситуації тепер держава не допомагає, а навпаки намагається закрутити гайки. Так не має бути. Ми звертаємося сьогодні формально до уряду, але по суті це звернення до президента України. У нас є моновлада, у нас є більшість президентська в парламенті, яка сформувала цей уряд. Тому ми сподіваємося, що президент зверне увагу на потреби волонтерів, що не просто привітають 5 грудня грамотами волонтерів, дуже вам дякуємо, до побачення, а відмінять цю постанову Шмигаля, прем'єр-міністра. Дмитро Лантушенко, очільник волонтерського штабу «Українська команда», говорить, що через введення в дію постанови всі індивідуальні волонтерські проєкти буде просто знищено. Лише за цей рік волонтерський штаб «Українська команда» надало адресної допомоги людям із прикордонних територій більш ніж на 150 мільйонів гривень. І це люди, які отримали там порядка 25 тисяч наборів. А окремо волонтерський штаб допомагає ще військовим. І ми допомагаємо закупівлею дронами камікадзе. Системна є допомога щодо наборів для обігріву військовослужбовців. Це і бандерпічі. Ну, тобто така робота, яка вона здійснюється постійно, системна. І вона дуже корисна, потрібна і для людей, і для військових. Але питання в тому, що зі змінами усіх нормативних актів фактично волонтерська діяльність зупиниться по всієї країні. Це не лише про звітність, це і про відповідальність волонтерських організацій, враховуючи те, що абсолютно більшість із них працює безкоштовно, то ми не зможемо організувати таку, власне, відповідати вимогам законодавства, про які говорить сьогодні держава. Тому ми дуже просимо призупинити прийняття цієї постанови, набрання чинності, зібрати всіх волонтерів, які так чи інакше допомагають і людям, і військовим, і ще раз публічно говорити, можливо, ті правила гри, які будуть досконалими і влаштовують всіх організацій. І це саме є метою сьогоднішньої нашої зустрічі. Громадська організація «Сумський бабський батальйон ТИЛ» існує з 2014 року. Основний напрям роботи – допомога військовослужбовцям, серед запитів – маскувальні сітки, одежа, взуття, амуніція та лікарські засоби. Постанова вбивча, дуже вбивча. Банально, зараз для поранених ви не можете предусмотрити, скільки їх буде. Ті ж самі милиці, ті ж самі крісла інвалідні не предусмотриш, а вони повинні бути завжди. Просто склад має бути повний. Помимо всього, ще дивіться, у нас оцініть, скільки ми робимо, і як це оцініть, і як це передавати по тому самому по актам. І якщо вони це все поставлять на облік, то бідні солдати і так багато платять, а так вони ще будуть і за волонтерську допомогу платити. Так вони просто позвонили напряму
Віті, Валі або ще комусь, і вони там швидко зібрали і вислали. А тепер я навіть не знаю, що робити. Будемо якось викручуватися. Зараз вони написали звернення. Я сумніваюся, що щось поможе. Катерина Андрієва, представниця благодійної організації «Європейський фонд допомоги», підтримує жителів Сумщини з перших днів війни. Ризикуючи власним життям, доставляє гуманітарний вантаж у прикордонні громади області і має своє бачення стосовно документу. Коли ти приїздиш на прикордоння, наприклад, 100 метрів від ворога, і починається обстріл. Тобто ти просто підіймаєш голову, на тобі вже ворожі атаки починаються. І ти хочеш цим людям допомогти навіть продуктами харчування. А як я можу допомогти і відзвітувати потім за кожну банку, там, яка знаходиться у пакеті, якщо вже починається обстріл, і люди просто починають тікати. Це великий ризик життям цих людей, які знаходяться на прикордонні. Ну, мені буде дуже тяжко з цією постановою. Я вважаю, що всі волонтери взагалі України повинні об'єднатися, повинні бути почутими нашою владою і повинні, скажімо так, зробити якийсь такий, типу, як координаційну раду, наприклад, так, да? Це моє бачення, яка буде складатися із волонтерів з кожного регіону. І таким чином якось контролювати, якщо це робиться для того, щоб не було якогось браку товарів. У підсумку зустрічі волонтери Сумщини обговорили проєкт звернення до представників влади, в якому просять відтермінувати вступ в дію цієї постанови та розв'язати усі проблемні питання.